ми хочемо запропонувати теж інший формат спілкування або новий, з тим, щоб, по-перше, виступити вашими надійними партнерами у розбудові промисловості, да, на нашій області. Ми хочемо вам допомогти, по-перше, якнайменше зберегти робочі місця, які зараз у нас є, да, зберегти ваші потужності, якнайбільше, тобто їх відповідно примножити. Бо потужні підприємства – це нові робочі місця, да, це нові інвестиції, ну і, власне кажучи, це наша з вами спільна розбудова нашої області.